Нет, да. Дивись, від танка одна пушка лише. Від танка одна пушка, як віднесло, блядь. Свічка є зон, ходім до танку, блядь. Дивись, блядь, одну башню нахуй скинув. Одного тільки. Так ти дивись. Що це? Та я дивлюсь. Я йду за тобою. Дивись, де танк, а де башня. О, танк. А ось де башня. Дивись, башню нахуй підкинуло, блядь. То ще ж на відео знімаю. Давай, діставай. Я їбу, блядь. Все, запечатлів вас. Це боєкомплект взорвався. І МТБ-ху зацепило. Чи що це було? МТБ.